Масштабне розкрадання грошей «Укрзалізниці» викрила СБУ. Встановили, що посадовці компанії протягом 2018-2019 років уклали нелегальних контрактів майже на 200 мільйонів гривень і привласнили собі 50 мільйонів через фіктивні фірми. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Посадовці «Укрзалізниці» забезпечували своїм ділкам-підрядникам перемоги в тендерах, хоч ті не мали відповідних дозволів та сертифікатів на ремонт колісних пар для пасажирських вагонів. Також вони постачали запчастини неналежної якості та невідомого походження, контрабандно завезені з Росії. Фахівці підтвердили, що використання таких запчастин могли спричинити надзвичайні ситуації. Тож зараз оперативники СБУ проводять 27 обшуків у 5 областях. В офісі однієї з причетних компаній правоохоронці вилучили 65 тисяч доларів, понад 2 мільйони гривень та печатки. Керівництво «Укрзалізниці» запевняє, що цілковито сприяє слідчим діям.